Ваш персональный сервис снабжения. Мы поможем вам приобрести непродовольственные товары по оптимальной цене с бесплатной доставкой. Для этого позвоните нам, либо воспользуйтесь нашим сайтом или мобильным приложением. All in Box. Покупать просто! Вітаю глядачів 9 каналу. З вами Юлія Красовська і, безумовно, теплий прогноз погоди на четвер, 14 вересня. Дніпро цього дня опиниться у сонячному полоні. Затем на ще можлива легка хмарність і невеликий дощик. Але вранці блакить стане чистою та усміхненою. Мінливі хмарки не потурбують височини аж до сутінок. Стовпчики термометрів ковзнуть вгору від нічних 17 тепла до денних 26 із плюсом. Вітер буде змінним силою до 7 метрів на секунду, а тиск атмосфери комфортним. Чудово себе почувати за будь-якої погоди допоможе оброблена 6 ступенями очистки вода від торговельної марки «Водолій». Це чиста вода від чистого серця. По інших містах Дніпропетровщини погода навіть краща. Над Марганцем та Нікополем протягом четверга жодної хмаринки. На термометрах тут варто чекати 19-25 градусів вище нуля. А за вікном південно-західний вітер потужністю до 7 одиниць швидкості. Такі ж пориви передбачаються і в Кривому Розі. У жовтих водах тим часом вітер дмухатиме сильніше – до 9 метрів на секунду. Однак в обох західних регіонах увесь день сонячно. Повітря прогріється від нічних 16 із плюсом до денних 26 тепла. Вересень зазвичай має мінливий настрій, тож поки є нагода, не втрачайте жодної привітної днини на побутові закупи. Про них подбає All in Box. All in Box – товари для дому та родини з безкоштовною доставкою. На півночі Дніпропетровщини ніч малохмарна і дощова. Однак на світанку небо чисте, наче нічого не трапилось. У Кам'янському хмари можливі ще й надвечір. Затемно у цій частині області передбачається плюс 15, плюс 16 градусів за Цельсієм. За світлої пори доби температура 25-26 вище нуля. Пориви змінного вітру в усіх трьох містах розженуться до 8-9 метрів на секунду. Атмосферний тиск по області непорушно в межах норми. Наразі це всі погодні перспективи на четвер, 14 вересня. Бажаю вам тепла і сонця не лише на дворі, а й в стосунках з близькими, друзями і колегами. Гармонії вам та душевного єднання. На все добре, побачимось на 9-му. Ваш персональный сервис снабжения. Мы поможем вам приобрести непродовольственные товары по оптимальной цене с бесплатной доставкой. Для этого позвоните нам, либо воспользуйтесь нашим сайтом или мобильным приложением. All in Box. Покупать просто!